стратегічних заходів суб'єктами господарювання, в тому числі позапланових заходів було проведено 129, комісійних перевірок 2737. Порушення протиепідемічних вимог встановлено на 928 об'єктах, що складає майже 33%. До порушників застосувалися відповідні заходи реагування. Зокрема, надано 9 приписів про усунення порушень вимог санітарного законодавства, 919 пропозицій, складено 586 протоколів про адміністративне правопорушення, з них за статтею 44 прим. 3 Кодексу України про адміністративне порушення 546, за статтею 42 5 протоколів. Органами Національної поліції складено 35 протоколів.